Вітаю вас, друзі, як завжди, ці політікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Ну і сьогодні, як завжди, традиційно, безумовно, буде одна з таких. І про що ж ми сьогодні будемо говорити, друзі? Ну, от одна з провідних тем, от яка. І до мене постійно на Ютубі, і так просто, знаєте, приходять люди, які пишуть: от, ви не приділяєте уваги прикордонним регіонам, ті, які прифронтові, ви там тільки про Київ паритесь і так далі. Ну, не знаю, я вважаю, що для мене особисто, наприклад, ті ж Суми, це прям дуже важливе місце, тому що це дійсно одне з сердець України, і кілька насправді, це Гетьманщина, відповідно, звичайно, ситуація там є вкрай важливою. І вона вкрай важка, звичайно, вже давно, але, звичайно, останній десь рік так точно, коли прикордоння виносять кабами, а з початком Курської операції ситуація стала взагалі кепською, тому що місто Суми практично кожен день знаходиться під ударом. Ну і от я вирішив, що сьогодні варто поговорити про взагалі майбутнє наших прикордонних регіонів з Рашкою, прифронтових регіонів, як це все буде, і конкретно Сумщини, тому що, наприклад, Сумщина і Запоріжжя – це трошки різні речі. Ну от про все це ми будемо говорити з народним депутатом України Олегом Медуницею, людиною, яка зараз перебуває в Сумах, плюс він ще голова ОУНР. Відповідно, з ним є про що поговорити, і не тільки про, звичайно, це, але розпочнемо ми саме з цього. Вітаю вас, пане Олеже. Так, вітаю. Дякую дуже, що знайшли можливість зараз до нас включитися. Власне, хотів спитати перше таке відне питання. І як зараз люди взагалі сприймають весь цей треш, на жаль, який відбувається в Сумах, особливо коли ці мразоти вже шрапнелью спеціально обстрілюють житлові будинки, вже навіть не приховуючи, що це просто тупо геноцид, вони просто прямо ракетами, вони навіть не кажуть, що це ми, як вони там, панайомні камната, просто по житловим будинках б'ють і так далі. Що люди відчувають в Сумах? Чи немає якогось там, що давайте, може, як-то примиримося, скільки ж можна? Просто цікаві настрої, те, що ви відчуваєте і бачите серед людей. За цю війну Суми пережили дві кризи таких, пов'язаних з військовими діями. Друга триває. Перша криза – це була в перші дні вторгнення, коли росіяни майже без будь-якого спротиву в день початку агресії 24 лютого заїхали в Суми. Навіть російські танки зупинялись на світлофорах. І ці колони далі продовжували рух на Київ, на Ромни, на Прилуки і далі на Бровари. Пізніше ви знаєте, що до кінця березня 22-го року росіяни вийшли із Сумської області, підірвавши мости через річки. Друга криза. І в той час, коли перший раз вони заходили, коли Суми фактично були в оточенні, дуже стрімко розвивався партизанський рух, і росіяни декілька разів бомбили Суми. Найжахливіший випадок стався 7 березня 22-го року, коли від російських бомб загинуло зразу 24 людини. Вони попали просто тупо в житловий квартал. Притому вони літали над Сумами на низькій висоті і почували себе абсолютно безкарно. Тоді, звичайно, була певна паніка. Жінки, діти намагалися виїхати з міста. Навіть були якісь домовленості з росіянами про якісь коридори. І люди виїжджали з міста Суми. То зараз такого не спостерігається, такої паніки немає. Очевидно, це через те, що в місті, в околицях знаходиться певна кількість Збройних сил України. І, відповідно, вони заспокоюють сумчан. Але те, що Суми обстрілюються постійно, вже не бомбовими ударами, а ракетними, прикордонні громади зазнають артилерійських обстрілів, каби, звичайно, постійно росіяни задіюють. І оскільки Суми дуже близько до кордону, то все чутно. Плюс постійно прилітає по Сумам. Працює ППО наше, інколи дуже гучно. Але такого, що ми давайте будемо про щось домовлятися з росіянами. Десь якісь там блогери просто інколи там, може, пару людей таких пишуть про те, що там Сумам мало приділяють уваги. Але на загал таких настроїв немає, якихось панічних і настроїв там за будь-яку ціну домовлятися з росіянами.
Суми воюють, суми живуть, працюють підприємства, ходить громадський транспорт, працюють заклади освіти, охорони здоров'я. Тобто місто живе своїм життям, фронтовим, складним, але живе. Ну, це, напевно, найголовніше. Я чому питаю? Тому що, знову ж таки, ми ж прекрасно розуміємо, що зараз чи не найважливіший для Путіна ділянка фронту – це Курськ, ну, Суджа, да. І, відповідно, якщо, на жаль, їм вдасться вичавити українські війська звідти, вони ж не будуть зупинятися, я впевнений. Вони спробують зайти знову на територію Сумської області. Чи вони зупиняться на кордоні? Ну, ми не знаємо, що вони будуть робити. Ну, як свідчить практика в Харківській області, де вони зайшли під Вовчанськ, де вони спробують так само зайти в біля Казачої Лопані, я читав, що вони спробували зараз зайти. Да. То я не думаю, що вони зупиняться, звичайно. І це для сумчан, напевно, головна небезпека. Воно виходить так, що Суми знаходяться на відрогах середньоросійської височини. І от уклон такий йде з Курської області. Річки заходять з Курської області, Сейм, Іпсел, ну, деякі з Білгородської області, такі як Ворскла. Тому якщо росіяни будуть контролювати висоти північніше і північно-східніше Сум, то Суми будуть просто як на долоні. Тому, мені здається, це головне не пустити їх сюди. Бо якщо вони підійдуть на відстань, там, не знаю, 15-20 кілометрів до Сум, то місто вже буде тоді під вогневим контролем. І тоді треба буде евакуйовувати не прикордонні громади, як це в Сумській області часто роблять, а тоді треба буде евакуйовувати майже 300-тисячне місто. Ну, мається цивільне населення. Але є укріплення. Є якісь війська, є важка техніка, працює українська авіація постійно. Сьогодні дуже активно працювала, мабуть, так, як ніколи. Це радує. Тому от цей фактор заспокоює. Давайте без зайвих подробиць, але знову ж таки, раз уж ми так саме про сумську історію, ну, не знаю, мені особисто дуже Суми болить, тому що, ну, от знаєте, це прям такий хартленд український, і, звичайно, хай мене там зі мною можуть не погодитись хто завгодно, але Донбас – це все-таки, це українська територія, безумовно. Але там, я б сказав так, ну, там уже 10 років війна. І не так болить, якщо чесно, тому що там уже давно це все відбувається. От коли ти читаєш там про КАБ на Білопілля, ну, я якось тим навіть за 3 роки ще якось не звикся, чи там, я не знаю, на Свесу, чи ще кудись, ну, це прям жах, я вже мовчу про Суми. Так от до чого я веду? От ви сказали про укріплення, без зайвих подробиць. Просто ми, на жаль, бачили, що обіцянки влади з приводу укріплень на Донеччині, це, м'яко кажучи, були просто обіцянки, скажімо так. Ну, от зараз кажуть, що на Запоріжжі дуже добре все будують. І казали, що дуже непогані укріплення є на Сумщині. Але свого часу так казали про Харківщину. А потім виявилося, що ці укріплення були трошечки не там і не зовсім так, як треба, і так далі. Так що на Сумщині? Ну, візуально ці укріплення є. Їх робили спочатку, напевно, теплого сезону. Десь з середини весни їх почали робити. Це капітальні споруди, це бетонні бункери, це опорні пункти. Їх тут дуже багато. Ну, я якби не військовий спеціаліст, не можу там з військової точки зору. Та й не треба сказати, там, да, то таке. Так. Але працювала техніка, працювали люди, багато людей, багато техніки. Десь зараз щось ще допрацьовують. Видно, що завозять різні бетонні споруди, які потім виїжджають туди ближче до кордону. Очевидно, там ще щось будується чи добудовується. Але вже в межах міської смуги є такі укріплення, ми їх бачимо. Ну і дуже багато військ, слава Богу, територіальна оборона, кожен день шахеди, таке родео по шахедам у нас постійно, їх зустрічають зенітним вогнем наші тероборонці. Тероборона, ну, як на мене, досить добре укомплектована, видно кулемети, американська зброя якась, або, ну, західна, не знаю, може не американська. Але й старі. Я бачив просто спарка із кулемета «Максим» на тачанку, на якусь тойотку стареньку.
приварена і працює так само по шахедам. Ну так що, Максим цілком собі хороша зброя, особливо в таких моментах, що я б не недооцінював, хороший кулемет, старий, да, сторічний давнини, і що, головне, щоб працював. Так, так. Добре, і тоді, да, прошу. Так, ну і хотів, може, пару слів сказати про самі Суми. Я думаю, що велике досягнення тих сумчан, активістів проукраїнських, це те, що вони не дали Сумам перетворитися в Донбас. Бо фактично станом на 1991 рік Суми вже були Донбасом. Велика кількість російськомовного населення, ну, майже 100% російськомовне місто. Закриті всі були дитячі садочки української школи. От я вже закінчив російську школу. Ну, власне, і йшов вже в російську, бо лише в деяких школах тоді були українські класи. Тобто, от вже тоді українська мова не звучала на вулицях міста. Це щось було таке сільське, може, там десь в селах залишились українські школи. Але завдяки тому, що дуже політично сумчани підтримували державницькі політичні сили завжди. І все-таки українців було більше, ніж росіян, яких сюди привозили працювати на підприємствах. То тут дуже швидко вдалося переломити цю ситуацію. От, не було такої історії, як в Харкові, де там до ПАІГ покерували містом. До речі, багато за 30 років у нас було як мінімум два міські голови, етнічні росіяни, які були вихідці з Білгородської області, Андронов і Мінаєв. Але вони себе показали як патріоти України. Вони перейшли на українську мову, сесії вели українською мовою, приймали відповідні якісь міська рада приймала рішення по декомунізації ще задовго, коли це було мейнстрімом. Були пам'ятники жертвам Голодомору ще до Ющенка, навіть у нас на Сумщині це все було. Тому от ця вся робота, вона призвела до того, що цей весь проросійський електорат, який тут був, на жаль, Сумська область, вона ж молода, вона тільки в 39-му році створена. І це не Гетьманщина, це частково Слобожанщина, частково Гетьманщина, частково Сіверщина, частково просто Путівський район нам подарували, він майже повністю був росіянами населений. Це останній обмін територіями між УРСР і РСФСР в 1926 році, коли у нас забрали Таганрог, дали нам там Краснодон, дали нам Путівль. Тому тут було все дуже складно, але завдяки тому, що державницькі сили тут політично укріпилися, коли прийшли сюди росіяни, то у них ні на кого було спиратися. Ніхто не кричав «Росія, прийди». Були якісь рухи в 2014 році в Шостці. Ну, Шостка – це таке місто хіміків. Там дуже багато було людей, які приїхали з Росії, і там трохи були проросійські настрої, але вони вже в 22-му році не проявлялись ніяк. Тому от це ускладнило росіянам задачу, полегшило нам. Якраз те, що от політична робота українських політичних партій, молодіжних організацій. От я створював спілку української молоді тут в Сумах. І я пам'ятаю, як ми тоді ще в 90-му році ще не було України. Ми тут, наприклад, не давали комуністам провести маніфестацію на 7 листопада. Випускали літературу, відповідно, підпільну, поширювали її. І пізніше от Суми було одне з тих міст, яке встановило рішення міської ради. До речі, рішення міської ради встановили синьо-жовтий прапор над міською радою в 90-му році поруч із прапором УРСР. У нас синьо-жовтий прапор висів. Це перше місто на лівобережній Україні, яке прийняло таке рішення. Тому от ця вся діяльність, вона дала результати, і росіянам тут непросто буде. Ну, я сподіваюся, що вже і не буде ніколи, якщо чесно, все ж таки. Що ніколи вже не повториться ні сценарій, що вони просто ближче підійдуть, ні те, що взагалі підійдуть. Добре, мені просто дуже цікаво от з приводу того, які процеси відбуваються, от, наприклад,
з точки зору демографії в Сумській області, тому що я якби знаю там, що от в купі місць, де от раніше, ну раніше люди з Сум і Сумської області дуже активно їхали в Харків. Це нікому не думаю, не є ні для кого таємницею. А тепер я, ну причому мало того, що знаєш, дуже багато людей якраз купувало квартири і селилося якраз таки на тій Салтівці чи на Північній Салтівці, яка зараз перебуває під ну чи не найбільшими обстрілами, бо на жаль, вона знаходиться найближче до російського кордону. І от я знаю, що зараз от до мене постійно навіть мої друзі військові пишуть: допоможи знайти там то в Сумській області. Ну, думаю, що в мене дружина Сум, і тому я можу їм допомогти. Але зайнято все, і далече не тільки не те, що тільки військовими, просто навіть поповерталася купа людей, які просто от, ну там вже 20 років їх не було там, не знаю, в Ромнах, там в Лебедині, і там ще і всі повернулися. І містечка живуть. Тобто Сумська область, якби я не хочу, конечно, в жодному разі сказати, що виграла від війни, але виходить, що відбувається якийсь процес, що люди туди повертаються чи ні? От дуже цікаво ваше спостереження. Ну, я б не сказав, що хтось повертається після останніх обстрілів таких жорстких. Ну, ми ж говоримо про Суми, а є ще Сумська область. А я і те маю на увазі. Мені цікаво ваша оцінка і там, і там. Лебедин, Ромни, Липова долина, Конотоп, Недригалів – це більш-менш тил. Там і внутрішнє переміщення особи знаходились ще до початку широкомасштабки. Їх збільшилось після російського наступу на в 22-23 році на Донбасі. Люди з Маріуполя тут живуть. Сказати, що дуже багато повернулося. Ну, нерухомості вільної немає в Сумах. Тобто, от власне, ясно, от що парадокс. Та, не ведеться житлове будівництво, бо хто його буде вести за 30 кілометрів від кордону російського. Якісь прильоти постійні по бізнесу, і через це бізнес згортається, бо дуже важко. А за рахунок армії, за рахунок переселенців, якась є певна стала кількість населення на території області. Сказати, що Сумську область люди покидають, не можна. І от дуже цікавий момент, ну, наскільки я пам'ятаю, там вже як і всюди, але Сумська область так теж у вас було дуже таке міцне фермерське, я би сказав, фермерський прошарок. А що фермери? От дуже цікаво, як вони себе почувають зараз. Ну, в прикордонних громадах є певні обмеження на сільськогосподарську діяльність. Є землі, які виведені з сільгоспвиробництва. Є землі, які були виділені під оборонні споруди. Це більш-менш це великі території. Це такий кордон майже 560 кілометрів з Росії. І майже вся полоса зараз укріплена цього кордону. Але за прифронтовою полосою, так би мовити, всі сільгоспвиробники і фермери працюють. Ну, фермери, звичайно, працюють, бо вони допомагають Збройним силам, територіальній обороні. Це такі стовпи українського життя на Сумщині, стовпи економіки місцевої, господарювання. Тенденція по агробізнесу непогана і в цьому році зберігалась. Тобто більш-менш ціни адекватні, люди щось заробляють і частину заробленого витрачають, в тому числі на оборону Сумщини. Немає, думаю, жодного підприємства, яке б не віддало своїх працівників на війну. Ну, всі допомагають своїм працівникам, які пішли воювати. Тому фермерський рух, він справді активний. І, ну, у нас є такі фермери, що я б не сказав би, що вони фермери. Це люди, які мають і по 10 тисяч гектар землі в обробітку. Тобто вони цілком успішно конкурують з агрохолдингами великими. Ну, це круто. Ну, і от питання, яке, напевно, найбільше. Ну, звичайно, я зразу розумію, що ви скажете, і абсолютно будете праві, що все залежить від того, як саме і де саме закінчиться ця фаза війни, умовно кажучи, так? Але все ж таки, от яке майбутнє, враховуючи всі обставини, є у от, власне, Сумської області? І як ми ще потім, мені, в принципі, цікава ваша думка, як думаючи людини про всі регіони, які прилягають там до прифронту і так далі. Тобто, яке в них майбутнє? Але давайте Сум розпочнемо із Сумської області. Майбутнє Сумської області чітко пов'язане з нашою перемогою. Я от час від часу критикую місцеву владу, вони любителі тут
зібрати якісь круглі столи, написати якісь стратегії розвитку, особливо це в 23-му році. Я вже тоді якби крутив пальцем у війська, кажу хлопцям, війна не закінчилась. Що ви будете там розвивати? Там виділяються гроші інколи шалені, інколи західних донорів на те, щоб там щось ремонтувати, що постраждало в 22-му році в березні. Ну, на мою думку, це так само не абсолютно не обґрунтовано. Головне зараз дочекатися миру, дочекатися нашої перемоги, тоді можна буде говорити, що буде з Сумською областю. Але я думаю, що оскільки якби Росія ж нікуди не дівається, на жаль, то це буде така певна сіра зона і дике поле. Ну, особливо, ну не вся область, але особливо ці прифронтові громади або ще на одну громаду, там якби на 2-3 громади тут всередину України. Це буде така територія, яка буде знаходитись, ну, скажімо так, під мілітарним впливом, як з українського боку, так і з російського. Це якісь нові військові частини, це розвідка, це протиповітряна оборона. І от місцева влада має зробити все, щоб створити інфраструктуру для таких от військових підрозділів, які будуть тут стояти форпостом на північно-східному напрямку, який, до речі, до Києва, ну, один із самих коротких. Якщо там говорити, там трасу Москва-Київ, яка перетинає вздовж Сумської області, яка починається там від Глухова, да, і йде в бік Конотопа, Батурина. Це сама коротка дорога на Київ. Очевидно, що чим би там не закінчились якісь мирні перемовини, чи як би не закінчилась війна, то держава має дбати про свою оборону, а раз має дбати про свою оборону, то має дбати і про Сумську область, яка є передовим таким форпостом в відбитті російської агресії. Окей, але от щоб закінчити тему прифронтових прикордонних наших регіонів, ну, тобто, я так розумію, що реальність така, що навіть ті ж Сумські області все одно 10-15 кілометрів біля кордону вони будуть, чи там лінії фронту, як хочете назвіть, вони будуть, по суті, безлюдними. Я правильно розумію? З великою долею вірогідності. Ну, окрім військових, я думаю, так. Це замінована територія, це територія, яка обстрілюється. Вже вона зараз безлюдна. Бо думаю, що в 10-15-кілометровій зоні мало хто залишився. Хоча у нас є досить такі великі населені пункти, ну, умовно кажучи, там середина буде, да? Там. Угу. Районна адміністрація, ну, коли ще там був район, вона знаходилась взагалі в 500 метрах від кордону з Російською Федерацією. Фактично там все місто, кордон проходив по краю міста. Саме Білопілля знаходиться в декількох кілометрах від кордону. Ворожба, залізничний вузол, Свіса. Це такі, якби, досить великі населені пункти, були, які фактично зараз вже є без жителів, де дуже мало жителів залишилось через постійні російські обстріли, які велися з самого початку війни, які інтенсифікувалися після того, як українські збройні сили зайшли в Курську область, хоча зайшли ми на свої етнічні території, між іншим. І Сунжанський, і Коренівський, і особливо Глушковський район – це території, які населені майже на 100% українців. Ну, да, тільки там такі, звісно, іноді на цих українців подивишся, так званих, і думаєш, ну, камон. Ну, ладно, це таке, це окремо. А що ми хотіли? Якби останні українські школи там закрилися перед Другою світовою війною. Mm-hmm. Хоча в Сумах дуже багато жителів Сумської області, які є вихідцями з цих районів. От оця етнічна близькість між сумчанами, умовно кажучи, суджанцями, там глушківцями, тьоткінцями, вона настільки виражалася яскраво, що, наприклад, автобус там Глушковий, ну, ні на що дивиться, там може 5-6 людей живе в Глушково, може 7.
Так от з Глушкова в Суми 4 автобуса в день їздило в радянській частині. Ну, притом вони їздили не по прямій лінії з Глушкова на Суми, а вони їздили, об'їжджаючи, збираючи людей із лівого берега Сейма, населеного українцями, бо на правому росіяни. І так от через Тьоткіно, через Білопілля, таким кругом автобуси ці їздили на Суми. Дуже багато людей тут працювало в Сумах, з цих районів. Ну, тоді якби модно було селянам в місто їхати. Це ж знаємо цю історію, коли паспорти ще не давали тоді на селі людям. То, наприклад, середньостатистичний житель Глушковського району, йому простіше було в Суми поїхати, ніж їхати в Курськ. Добре, а от, пане Олеже, якщо добре, ну, з Сумщиною більш-менш зрозуміло. А що ваша точка зору? Що буде з Харківщиною? Ну, там ще побачимо, де лінія фронту буде, але окей. А Харківщина, ну, про Донеччину давайте опустимо питання. Там Дніпропетровщина, Запоріжжя, Херсонщина. От що з тими регіонами буде? Як там життя буде розвиватися? Бо вони теж прифронтові. Саме головне небезпека, я думаю, що дуже подібна до того, що і в Сумській області, але зараз з військової точки зору саме головна небезпека, що росіяни хочуть зафіксувати свою присутність на частині Харківської області по річці Оскол, тобто залишить за собою весь лівий берег. Так вони вже на правий перевисадилися на днях, ви розумієте, от чим проблема біля дворічної. Вони висадились на правий, але вони висадились на правий берег річки, там де заплава річки широка. Тобто вони на гору не залізли, там правий берег дуже високий, вони поки що сидять внизу, але якщо вони там закріпляться, то цілком очевидно можуть полізти і на гору. І це вже буде справді біда, і вони з півночі можуть створити загрозу для Куп'янська, на жаль, якщо вилізуть на гору. Але якщо вони, по аналогії, що там буде якась заморозка конфлікту, чого якби експерти не виключають, то частина Харківської області може опинитися надовго під росіянами. Ну, це маленький шматочок, звісно, але тим не менше. Так. Ну, тому я думаю, що все буде як в Сумській області. Да? Тобто багато військ, менше населення. Ну, якщо брати, наприклад, Харківську область, то вона географічно трохи не така, ландшафтно трохи не така, як Сумська. Вона не так густо населена, особливо ці райони. Волчанськ, там, вони не так густо населені, як, наприклад, Сумська область. Угу. Там великі відстані між населеними пунктами. Ну, це такий степ, класичний український степ з ярками, з невеличкими лісами, з терновниками, розпахане все, звичайно. От, тому там буде дуже складно якби зберігати нашу присутність через те, що все видно, і воювати там складніше, ніж, наприклад, в Сумській області. От удар по росіянам, він став можливим тільки тому, що тут між Сумами і Суджею, а від Суджі до Сум тече річка Псел, по правому берегу є величезний масив лісу. І в цьому лісі українське командування заховало ті підрозділи, ті бригади, які почали наступ в серпні місяці на Курську область. Росіяни вже якби щось почали догадуватись, і тут перед наступом декілька днів активно працювало українське ППО по безпілотникам, чого раніше не було, бо вони всі літали тут, якби все бачили, долітали аж до Миргорода, а потім хоп раз і закрили повітря. Ну і це дало можливість сконцентрувати, якраз географічний фактор дав можливість сконцентрувати непомітно для росіян війська, щоб завдати такого несподіваного для них удару. До речі, пане Олеже, от вибачте, це забув спитати, коли ми з вами саме про Сумщину говорили. Чи нема таких настроїв, мовляв, от нахріна ви туди полізли, в ті Курську область? Ну вже ж ніби у нас потихше було. Оце от треба було вам туди лізти, щоб ото знов почалось? От не чули ви такого? На побутовому рівні такі розмови є, але жоден адекватний політик місцевого рівня про це не говорить.
Бо всі розуміють, що нічого тут лізти своїми порадами і своїми точками зору, бо тут є військові, військові знають краще, де їм воювати, як їм воювати, як їм вбивати ворогів. Тому такі хоч розмови є, але я би покладався більше на Збройні Сили України в прийнятті таких рішень, де їм воювати, де їм зручніше. Зрозумів. Добре. І от, ну, то просто я з якої точки зору хотів спитати, от окей, наприклад, ну, от уявімо собі, що якась там умовна заморозка, ясно, що це ненадовго, але окей, от якась умовна заморозка виникає. Просто і так уже зараз по великому рахунку є велике, от ви самі про сумський навіть бізнес сказали, що є велике перенесення ділової активності, всі переносяться на правий берег, особливо підприємства, тому що, ну, очевидно, то ніхто не хоче отримати шахет чи ракету в свій там якийсь завод, і скажуть, що там був обов'язково завод по производству натовських безпілотників, навіть якщо ти там комбіжир виробляєш, ну, нікого ж це не цікавить. Я до чого веду? От якщо така заморозка, чи не призведе вона реально від того, що просто от ще більше населення почне відтікати з лівобережжя, ну, хоча б у всякому разі від 100 кілометрів від лінії фронту. Причому всюди. І це стосується, наприклад, і міста Харків, і міста Дніпро. Ну, якщо буде заморозка, от така заморозка, що Україну нікуди не приймають, не в НАТО, от така от немає надійних гарантій безпеки. Якщо люди цього не відчують, то, звичайно, з прикордонної цієї території, прикордонних областей люди будуть виїжджати, вивозити дітей. Це абсолютно очевидно. Тому і завдання української влади зробити так, щоб цього не було, щоб гарантії миру вони були дуже серйозні. І ні в якому разі не можна погоджуватись на те, щоб Захід знімав санкції з Російської Федерації. Бо я думаю, що це те, що б'є по ним зараз найбільше. І це бачать і наші військові, і тут тероборонівці, які розбирають ці всі шахеди, чи зараз у них Гербера, дуже популярний дрон, який просто, вибачте, з гівна і палок зроблений, але він літає і відволікає наше ППО і увагу наших оборонців. Тобто ми бачимо ці всі штурми на китайських гольфкарах, на мотоциклах, тобто очевидно вони видихаються. І тут ми будемо в сумах себе спокійно почувати тільки тоді, коли побачимо, що мир є надійний і війна не почнеться знову. Добре, тоді от, власне, було б класно, от яке питання задати. От ви згадали, що ви, наприклад, керівник ОУН-Р, ну, якщо хтось забув, то це от то, що називається Бандерівська ОУН, це, власне, от та сама організація, друзі, яка з того часу, ну, безперервно існує і продовжує діяти. Ясна справа, що з урахуванням там багатьох різних подій, може, вона не настільки мейнстрімна, як була умовно 80 років тому, але вона є і нікуди не поділася. А мені здається, останні події доводять, що такі, напевно, зарано люди вирішили, що ОУН уже не на часі. Такі, напевно, на часі ще й, може, більше, ніж там 30-40 років тому. Так от до чого я веду? Мені дуже цікаво зрозуміти вашу точку зору. Де пролягає певний межа компромісу, на яку може піти Україна? І чи варто йти на якісь компроміси? Які компроміси? Ну, бо ми, очевидно, розуміємо, що якісь перемовини будуть. Це вже, по-моєму, очевидно. Головне питання в тому, на що готові піти ми, на що готові піти Русня, що запропонує Захід, ну і так далі. І от мені цікаво, все одно ж будуть стояти питання про те, що ми маємо, ну, все одно йти на якісь компроміси. Навіть якщо дійсно дійде до якихось там нібито реальних перемовин, а не затягування часу з боку Русні. От на які компроміси, з вашої точки зору, варто йти? От з точки зору українського націоналіста. Ну, з точки зору українського націоналіста, ми маємо працювати так, щоб Росія зникла як держава. Безумовно. 100%. Це наша стратегічна візія, стратегічне бачення, як може закінчитись не тільки ця війна, а взагалі от наша ця історія, не тільки наша, а всієї цивілізованого світу демократичного в спілкуванні з такою тоталітарною імперією, яка махає в тому числі і ядерною зброєю, як дубинкою на очах перед переляканим Заходом. Тому ми маємо робити все, щоб ця країна припинила своє існування. Тоді український народ, українська нація і прийдешні покоління українців будуть почувати себе в спокої не тільки в Сумах, а будь-де, де вони можуть жити чи живуть. Якщо говорити із тих реалій, які складаються зараз, то
мені важко сказати, важко оцінити той ресурсний стан, який є у нас. Важко спрогнозувати, що будуть діяти, як будуть поводити себе наші союзники. Ви знаєте, що наші союзники, на жаль, то припиняють там надавати зброю, то обмежують її використання і дозволяють, але вже пізно, на жаль, нам використовувати, як це було, наприклад, з ракетами «Атакамс», які показали зараз високу ефективність ударом в Курській області Російської Федерації. Тому от сказати, де це буде межа компромісів, мені важко сказати. І що маємо ми робити зараз, так це тиснути на Захід, щоб він дав нам максимальну можливу зброю, якою ми можемо себе захищати. І далі продовжуємо виснажувати ворога, бити по виробництвам зброї Російської Федерації дальнобойними якимись ракетами, виносити його протиповітряну оборону, нищити їхні ресурси, підривати їхню економіку, допомагати поневоленим народам, яких Росія, Москва поневолила, для того, щоб вони почали вести підпільну боротьбу і змагалися до створення своїх незалежних держав на території колишньої Росії. Це те, що ми маємо зараз робити, і це те, що зараз робить наша організація, яка є по всьому світу. Тому зараз говорити, що для нас є межою компромісу, ми звичайно, ніколи не погодимося на те, щоб будь-яка українська влада визнала російський суверенітет над будь-яким клаптиком української землі, який був окупований після 2014 року. Для нас це неприпустимо, і ми на це ніколи не погодимося. Просто, хорошо, давайте я конкретизую. Дивіться, ну, я думаю, ви ж теж прекрасно читаєте купу всяких різних там планів, які публікуються. Ясна справа, що і навіть з боку американців, і там навколо Трампа товчеться величезна кількість людей, кожен з яких пропонує якісь свої варіанти. Я чомусь, ну, от майже на 100% впевнений, що ніякого конкретного поки що рішення нема ні в кого. Насправді, навіть у Русні її нема. Тобто, ясно, що Русня, що буде вимагати більш-менш, про це дійсно вже багато що сказали. Поки що позиції заходу до остаточної немає. Так от до чого веду? Ну, от умовно кажучи, нам пропонують варіант, про який, до речі, теж вже дуже багато писали, що, мовляв, дивіться, ребята, ну да, ми, скоріш за все, фіксуємось по тій лінії, яка є на цей момент. Ну, може, якісь там будуть мінімальні територіальні там обміни, там в Запорізькій області, там, не знаю, Кінбурнська коса, що щось. Ну, але це так, по мелочі, так би мовити, да? Ну, може, з Харківської області це того Гризька, Сволчанська, вони там 3 кілометри до кордону чи 4 підуть. Це таке, на жаль, це не суттєво. А так приблизно так, як зараз. Але за це, умовно кажучи, ми маємо типу, заявити, що ми або взагалі, або там на якийсь певний період відмовляємося від НАТО, при цьому ми не визнаємо території російські, при цьому нібито ми отримуємо якісь гарантії постійних постачань зброї, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла, ЄС, там, тири-пири і так далі. Ну от чи йти нам на такі умови чи ні? Ну, ми фізично не можемо виконати ці умови. Курс на НАТО визначений в нашій Конституції. Чи знайдеться в Україні зараз 300 депутатів, які піднімуть руки і викреслять цей пункт? Ну, слуги я народу знаю, піднімуть, я думаю, якщо треба. Ну, навіть якщо слуги народу піднімуть, то їм не вистачить цих голосів, навіть якщо в прикупі в них ОПЗЖ які-небудь. І я думаю, що слуги народу деякі не проголосують за такі зміни. Тому переговори, але позиція в нас дуже проста. Ми як ішли в Європу і маємо йти далі. Ніякий нейтральний статус не може бути. Нейтральний статус – це смерть. Ну, безумовно. Обмеження по збройним силам, які росіяни хочуть нам накинути – це смерть української державності. Ми на це ніколи не підемо. Сподіваюсь, найвище керівництво держави це розуміє. Визнання території окуповано, ну, визнання за Росією Крима чи інших територій так само неможливо, на мою думку. І жоден український політик не візьме на себе відповідальність, щоб про це домовляти з росіянами.
Ну, я б не був такий впевнений, якщо чесно. І, ну, от умовно кажучи, вам той же Зеленський чи хтось там навколо нього вам скаже, ну, дивіться, нас же все одно в НАТО не беруть. Ну, окей, ми не будемо вносити зміни до Конституції. Ну, підпишемо, що ми 10 років там не будемо вступати в НАТО. Але зате у нас буде повна конвергенція, виробництво, там, гарантії постачання зброї. Типу, ну, і чим це відрізняється від НАТО, тим більше, мовляв, і так ніхто ще ту п'яту статтю не перевіряв, і хто його знає. Ну, краще давайте сконцентруємося там на створенні військового союзу там з тим, хто хоче з нами його створити, а вони є. Або, наприклад, напряму з Сполученими Штатами. Ну, типу, я таку риторику можу вам розвести. Не факт, взагалі, що нас візьмуть в найближчі 10 років НАТО. От власне. Ми ж розуміємо, що це консенсус. Тобто для росіян відмова України від НАТО це скоріше якби такий певний символізм. Що вони хочуть, щоб ми відмовились від НАТО. Вони через своїх васалів, типу Орбана чи Фіцо, і так нас можуть не пустити в НАТО. Да? І Туреччина. Плюс та є ще Туреччина, да? І плюс ще є певні політики на Заході, які проти того, щоб Україна була в НАТО. Да? Я не знаю, як, наприклад, німці будуть про це, чи навіть американці, да? От зараз про цю адміністрацію Трампа. Якби ми при Байдені НАТО не бачили, а зараз при Трампі я дивлюся, що ті люди, які він бере собі в адміністрацію, вони не просто критично, вони просто заперечливому тоні виступали про перспективи України в НАТО. Тому не факт, що взагалі для нас це реалістично. А для Росії важливо просто, щоб Путін пішов. Там взагалі для них важливо. Вони хочуть якось вийти з цієї війни. Абсолютно очевидно. Вони хочуть її закінчити. Але їм треба, щоб ця сіра емоль щось сказала своїм споживачам цього інформаційного лайна, яке вони кожен день виплескують на них. Він має голосити про якусь перемогу. Про яку перемогу? От, ясно, що там цілі так званої спеціальної військової операції він вже змінював багато разів. Але є певні такі точки, які були незмінні. Да? Тобто зараз закінчити з українською державою не вдалося. Да? Але він зараз каже всім, та я не збирався з нею покінчувати. Але бачите, ми там забрали свої ісконні землі. От ми їх не пустили в НАТО, от нам звідти ніхто не буде погрожувати, от з нами почали всі говорити, ми перемогли Америку, ми перемогли НАТО. От для нього це важливо, для нього це от результат війни. А якщо для цього треба буде віддати, наприклад, Запорізьку АЕС, так він і віддасть. Чи якусь частину, ну, не думаю, що віддасть там доступ до Азовського моря. От, але я думаю, що до якихось територіальних поступок Путін готовий. Ми ні. Ні до яких. Ну, просто розумієте, тут же ж питання ресурсу. От знову ж таки, ясна справа, що ми там відмовляємось, окей, без питань, війна триває, і ми розуміємо, що ніякого Росії немає ніяких там теж безмежних ресурсів, але тут питання в тому, що ну, їх трошки більше, ніж у нас. М'яко кажучи, особливо людського ресурсу. Так, от в чому питання. І знаєте, от де проблема полягає насправді найбільше, мені здається. Тому нам треба натівський чобіт українській землі. Ну, да, тільки якщо вони... Ну, хоча от на підтвердження ваших слів, от зараз опять європейська преса дуже активно почала писати, що і Англія, і Франція, прямо от у них на старі лежить зараз рішення про те, що такі пора відправляти війська або ЧВК відповідні до України. Вони ж реалісти. Вони розуміють, що для чого Україні допомагати, якщо цілі ділянки фронту оголені. Якщо у нас є побудовані оборонні лінії, а ми не можемо туди нікого посадити, ніяких солдат не можемо посадити туди. Для чого допомагати державі, яка не може себе захистити? А якщо вже допомагати, треба допомагати якимись дієвими методами. Дієвий метод – це дати нам далекобійну зброю і дати нам живу силу, яка може зупинити російських найманців. Ну, дай Бог.
Тобто ви вважаєте, що ні на які компроміси, умовно, ну, тобто, грубо кажучи, багато хто, я вам скажу, я не боюсь про це сказати, бо, чесно кажучи, чого вже боятись. Давно треба було обговорювати варіанти, а не просто от эту ура-пропаганду гнати. Тобто багато хто говорить, що, мовляв, дивіться, нам треба час так само, як і ми розуміємо, що це підготовка до війни, це не означає, що у нас буде мир. Просто певна призупинка для того, щоб навести лад хоч чуть-чуть в країні, військовому управлінні. Багато хто прямо говорить поміняти нарешті політичне керівництво, яке абсолютно вже неадекватне ситуації часу. Ну і готуватись до наступної війни, умовно кажучи. Бо ми ж не можемо нічого міняти, поки у нас військовий воєнний стан. От така логіка ще у багатьох людей є. От мені цікаво, чи ви її підтримуєте. Ні, я її не підтримую. Я вважаю, що зараз зупинка війни більше вигідна росіянам, ніж нам, не дивлячись на те, що ми щоденно втрачаємо території. І особливо не можна погоджуватись на відміну політичної вимоги там до санкційного якогось режиму. Так. От останні санкції по Газпромбанку вони просто аж запищали. Просто ці Орбан і Фіц. А як же ми будемо розраховувати за російський газ? За це все через Газпромбанк ішло, через за нафту і газ. Кстати, нам теж платять через Газпромбанк Україні, між прочим. Це я так зазначив. Ну, платежі нам ще через Газпромбанк. Нафту. Скільки того контракту залишилось? Мало, мало. Буквально місяць. Місяць. Трошки. Ну, ми ще побачимо, чи не спробують його перезаключити, хоча шанси, я так розумію, після того, як хай почали піднімати, трошечки підупали, і особливо після обрання Трампа, до речі. Добре, дякую вам дуже, пане Олеже, за бесіду, дякую за те, що поспілкувалися, розказали про, і про вашу візію, про те, що відбувається в Сумах, бо це дуже важливо, і, повторюсь, дуже хочеться, щоб люди розуміли в Сумах, і, в принципі, в будь-яких регіонах, які постійно потерпають від війни, що ніхто там, справді, ні про кого не забув. Може, є люди, які забули про війну, ну, так вони, я думаю, є всюди, і в Києві, і в Закарпатті, і так далі. Але я вважаю, що забувати про такі регіони ми просто не маємо права. Дякую вам дуже за розмову. Це був Олег Медуниця, народний депутат і політик, громадський діяч і лідер ОУН-Р. Дякую за розмову. Побачимось, почуємось.